Не пустили дітей до школи та прийшли протестувати до Івано-Франківської мерії. Так свій день почали батьки учнів школи номер 6, що в Опришівцях. Усе через призначення нового директора закладу, депутата міськради Василя Ревчука. Мовляв, педагог він не фаховий та й балів на конкурсі набрав менше за інших претендентів. На зустріч із протестувальниками вийшов заступник мера Івано-Франківська Олександр Левицький, який і очолював конкурсну комісію, що обирала нового директора. Чуєте, бо ми до вас говоримо, стукаємо, ви нас не чуєте. Ми потрошки збільшуємось, бачите, вчора було 10 чоловік. Давайте вже вийдемо в неділю. Ви що? Учні не вийдуть, поки ми не поміняємо директора. Не маємо свого права голосу? Чи діти ж я? Вчора до вас так само доносили, що ми будемо страйкувати, що діти до школи не підуть. Чому нашу думку не врахували? Не хотіли просто врахувати. Я чую, в одну сторону, інші в іншу сторону. Це не означає, що всі зобов'язані, як керівник. Олександр Левицький запевняє, комісія рішення приймала зважено. Загальні питання з тестування. Одні вважають, що треба сумувати, одні вважають, що не треба сумувати, додавати докупи. Тому різні думки у різних людей про те, які місця. Тому це різні думки. Насправді фахівці, яких педагогіки із організації педагогічної діяльності, я не знаю, чи всі тут присутні є такими, вам скажуть, як логічніше і правильніше робити. Батьки ж доводять протилежне. Рішення комісії не можна назвати об'єктивним. Вона складалася з 12 членів, 3 з яких були представниками міської ради, 3 департаменту освіти, 2 директори шкіл. Ще 2 – представники педколективу школи номер 6 та 2 – батьків. Тобто, кажуть протестувальники, противників Василя Ревчука була меншість. Я не розумію, для чого взагалі проводиться конкурс, якщо говорять нам, що так, ви маєте право, ви можете вирішувати в своїй школі щось, якщо ми фактично нічого не вирішуємо. Більшість учнів школи також виступили проти такого призначення. При цьому наголошують, відповідальністю за пропуск навчання їм ніхто не погрожував. І ніяк не бажаємо бачити його у школі, тому що він голова ще нашого мікрорайону. І ми бачимо, що він робить, а тобто він нічого не робить. У нас немає якоїсь належності його приймати, і тому учнівське самоврядування, учні, уся школа також проти. Школа в Опришівцях сьогодні пустує. Навчання тут організовано у 2 зміни, і на уроки вперше прийшли одиниці. При цьому всі педагоги та персонал на роботу вийшли. Навчальний процес ніхто не зупиняв. Обов'язки директора тут зараз виконує Леся Гринів. Жінка пропрацювала у школі десятки років, і саме її активно підтримують батьки. Сама ж вона каже, права оскаржувати результати конкурсу немає. А підтримувати її чи ні, вирішуватимуть батьки. І під час конкурсу я взагалі людина толерантна і люблю людей, і з повагою відношуся до кожного із претендентів. Так сталося, що я відома була зі всіма претендентами, отже, оскільки я в школі працюю більше як 32 роки. Підтримують Лесю Гринів і вчителі школи. Серед них Людмила Римик, яка була членом конкурсної комісії. Педагог вважає, без домовленостей не обійшлося. Були дуже обурені, розчаровані. Чесно кажучи, в мене був взагалі якийсь ступор після засідання цієї комісії, бо я була членом цієї комісії ще плюс до всього, коли були оголошені результати. Бо, наскільки я розумію, можливо, це не гарно казати, але я так розумію, що це просто домовлення. Застати в школі самого Василя Ревчука нам не вдалося, а слухавки він не брав. Батьки ж тим часом здаватися не планують. Підготували звернення до міського голови і планують оскаржувати призначення директора у суді. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ».